Олег Ляшко, Радикальна партія. Українське суспільство глибоко стурбоване загрозою проросійського реваншу і дилетантського економічного і правового хаосу, в який сьогодні потрапила країна. Ініціативи президента Зеленського щодо референдуму про дружбу з Росією, вперте ігнорування Зеленським української мови під час публічних виступів, скандальні і некомпетентні кадрові призначення Зеленським людей Януковича, Азарова, Порошенка – все це ознаки реваншу. Саме тому ми вимагаємо від президента Зеленського дати чіткі відповіді суспільству, громадянам на наступні запитання. Що буде із законом про мову? Чи збирається він його скасовувати? Що буде з протягуванням в наступному парламенті особливого статусу для Донбасу і амністії бойовиків? Що буде з українською землею, яку Зеленський хоче продавати іноземцям, обезземелюючи українських селян? Ми вимагаємо від президента Зеленського скасувати свої скандальні кадрові призначення бізнес-партнерів і оточення, як це він робив, за прикладом зараз робить Порошенка, і надалі дотримуватись закону при наступних кадрових рішеннях. Парламент має зробити те, що обіцяв, але боїться сам Зеленський. Прийняти закон про імпічмент і тимчасові слідчі комісії. Закон про відкриті виборчі списки. Скасувати недоторканність президента, депутатів і суддів. Закон має бути один для всіх. Прийняти зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Для перемоги над бідністю ми вимагаємо від Зеленського скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, переглянути бюджет, підвищити зарплати і пенсії українцям. Президент Зеленський зобов'язаний дати відповідь українцям, як жити наступні 5 років, як забезпечити зростання економіки і доходів громадян. Я звертаюся до всіх українців, до громадян, до людей доброї волі, до всіх демократичних патріотичних сил об'єднатися і захистити Україну від реваншу проросійських сил і дилетантського хаосу, за який заплатить кожен українець. Я застерігаю, Україна у великій небезпеці. Маємо всі разом захистити Україну. Дякуємо, пане Олеже.